Вітаю усіх гостей та фоловерів мого каналу Медузачайна Гаджет. Мене звати Сергій Пономаренко. Нещодавно компанія Xiaomi випустила свій новий, як у нас називають, народний смартфон Redmi 12. І народний він, звісно ж, через свій цінник. Новинку я замовив на AliExpress на самому старті продажів за $121, та і зараз, в принципі, за таку ціну можливо його там знайти. Але чи досі бюджетні новинки Redmi такі ж круті, як раніше? Давайте розбиратись. І по традиції починаємо з розпаковки смартфону. Redmi 12 поставляється у дуже вже звичній для нас коробці. По комплектації тут також нічого нового. Це, звісно ж, сам смартфон Redmi 12, інструкції, голочка для сім-карт, блок живлення, кабель для зарядки і силіконовий бампер. Дизайн у нового бюджетника, як на мене, вийшов досить мінімалістичний, але це не заважає одночасно бути і стильним. Візуально це досить приємний телефончик, нагадує дизайн від компанії Samsung. В продажі існують три кольори – чорний, блакитний і такий срібний. Офіційно Redmi 12 отримав ступінь захисту IP53. І ні, його не можна занурювати у воду, але він витримує краплі від дощу, краплі від душу і деякі невеликі попадання на нього води в цілому. Смартфон тоненький з рівними гранями 8,17 мм у товщину. На задній частині телефону розташувались три камери і спалах. На верхній грані роз'єм для навушників 3,5 мм і інфрачервоний порт. На правій грані кнопки гучності, кнопка увімкнення і сканер відбитків пальців, який розташований у цій кнопці. Знизу розмовний мікрофон, USB Type-C роз'єм для зарядки і основний динамік. На лівій грані слот під сім-карти. Слот тут спарений, або дві сім-карти, або одна сімка і одна флешка. Діагональ дисплею у Redmi 12 6,8 дюймів. Це Full HD+ матриця 2460 на 1080 пікселів. Максимальна частота оновлення дисплею 90 Гц. В цілому екрани у бюджетних Redmi завжди були непогані, і Redmi 12 це також не виняток. Частоту оновлення можна обрати у налаштуваннях екрана, можна поставити 90 або 60 Гц. Під кутами дисплей поводить себе максимально круто. Досить насичені кольори, класна яскравість, але будьте готові, що в цього смартфону немає датчика, який відповідає за автояскравість. У верхній частині дисплею у вирізі знаходиться фронтальна камера. Також над екраном розташований розмовний динамік і датчики. Що стосується рамок по периметру дисплею, то вони тут в принципі мінімальні, як для бюджетника. А ось підборіддя за традицією залишили трохи більшим. Серцем Redmi 12 став бюджетний процесор від компанії MediaTek Helio G88 з тактовою частотою 2 ГГц. Тому аналогом цього смартфону можна назвати Realme C55, який отримав такий же процесор. І, до речі, огляд на Realme C55 є також на моєму каналі. В Antutu Benchmark смартфон Redmi 12 набирає 276 798 балів. Телефон бюджетний, процесор також бюджетний, але це не означає, що на Redmi 12 не можна грати у сучасні ігри. Коріше навпаки, цей новий малюк зможе потягнути дуже багато сучасних іграшок на максимальних налаштуваннях графіки. PUBG Mobile, Asphalt 9, Світ танків – це все йде на максималках. Але, звісно ж, ігровим такий телефон також назвати не можна. Тому, якщо ви шукаєте смартфон саме для ігор, краще пошукати щось потужніше. Всередині телефону встановлено 4 ГБ оперативки і 128 ГБ постійної пам'яті. Також віртуальну оперативку можна розширити ще на 4 ГБ. Але, як і вже казав раніше, що це все більше маркетинговий хід. І користі від такого розширення буде небагато. Також існують версії цього смартфону на 8 плюс 128 і на 8 плюс 256 ГБ. Взагалі, мені здається, розвиток смартфонів Redmi дещо загальмував останнім часом. І дедалі частіше я чую або бачу в коментарях, що компанія Redmi і новинки компанії Redmi вже не ті, які були раніше. Кожен рік випускається одне й те ж саме з тією ж начинкою, тільки змінюють трохи дизайн. І з такими висновками я повністю згоден. На жаль, багато китайських виробників пішли по тій же схемі і випускають щороку одне й те ж саме з однаковою начинкою. На жаль, Redmi 12 не отримав чіпу NFC, і мені здається, що в наш час такий чіп повинен бути у всіх смартфонах. Сканер відбитків пальців, який розташований у кнопці живлення, працює дуже круто. Я прикладаю палець, і телефон вже розблокувався. Що стосується розблокування полицю через фронтальну камеру, то, на жаль, це все працює тут дуже повільно. Я натискаю кнопку живлення, чекаю, і він нарешті розблокувався. Вбудована батарейка всередині на 5000 мАч зі швидкою зарядкою 18 Вт, якщо це можна назвати вже в наш час швидкою зарядкою. Батарейка тут отримала дуже непогану оптимізацію. Телефон швидко заряджається, дуже рівномірно розряджається, а за одну годину перегляду YouTube від мережі Wi-Fi в середньому телефон втрачає 6% своєї батарейки. За роботу софту на новому Redmi 12 відповідає 13-й Android. Але Android тут не голий, як і в усіх смартфонах Redmi, тут стоїть оболонка MIUI 14.
На AliExpress офіційно продається глобальна версія Redmi 12, яка отримала всі доступні мови, яка отримала всі Google додатки, включаючи Play Market. До речі, з моменту розпаковки до запису цього відео на телефон прилетіло вже одне оновлення. Звісно ж, як і в усіх смартфонах Redmi, тут є застосунок Mi Pult, яким через інфрачервоний датчик можна управляти різною технікою в домі. Також мені тут дуже сподобався GPS. Він класно приймає сигнал навіть у квартирі. А ось такі сенсори і датчики отримав Redmi 12. Як завжди, на смартфонах Redmi є купа тем, які можна завантажити, але мені дуже не подобається те, що в офіційних застосунках є купа реклами. І зайшовши в один з таких застосунків, можна зловити рекламу, яку просто буде неможливо пропустити. Взагалі, оптимізація системи мені тут не дуже сподобалось. Є деякі зависання, іноді телефон підтуплює при роботі. І той же Realme C55, який отримав плюс-мінус таку ж начинку, працює набагато краще. Головна камера у Redmi 12 на 50 мегапікселів. Ще одна ширококутна на 8 мегапікселів і допоміжна на 2 мегапікселі. Фронталка тут на 8 мегапікселів. Основна камера вміє знімати відео у Full HD якості при 30 FPS. Ні про яку стабілізацію тут не може бути й мови. Звісно, якість фотографій тут далеко не найкраща, але й не варто забувати, що ціна такого смартфону також невелика – всього $121. Хоча, здається, раніше Redmi і Xiaomi приділяли більше уваги своїм камерам. Вони більше працювали над налаштуваннями камери. Зараз же оптимізація не така крута, як була раніше. На жаль. Ну а в кінці ролику, по традиції, ви побачите приклади фото і відео, зроблені на цей смартфон Redmi 12. Підбиваючи підсумки, можу сказати, що Redmi 12 – це той випадок, коли смартфон начебто вийшов досить класний, досить непогані характеристики, крутий екран, непогана камера, сучасний дизайн, приємна ціна, тобто нічого не зупиняє, щоб купити цю новинку. Проте, якщо у вас вже є смартфон Redmi минулого покоління, то ніякого сенсу оновлювати телефон у вас точно не з'явиться. А можливо, навіть і навпаки, бо, наприклад, відсутність чіпу NFC в новому смартфоні дуже звужує коло користувачів. Тому сам сенс нового Redmi 12 просто зникає. Це скоріше модель для тих, хто ще до цього не користувався смартфонами Redmi. Напишіть вашу думку у коментарях стосовно цього нового смартфону. А я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і підписки на канал. Мене звати Сергій Пономаренко, це канал Медуза Чайна Гаджет, це смартфон Redmi 12. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. До нових зустрічей, побачимось.